Вилягання зернових культур – це дуже поширене явище, яке призводить до значної втрати врожайності. Аби запобігти появі вилягання, рекомендовано використовувати ретарданти та регулятори росту, які ви також зможете знайти серед асортименту iMarket Agro. Компанією Adama був створений регулятор росту нового покоління – Calma. Даний препарат сприяє зміцненню стебла, забезпечує кращу стійкість до несприятливих погодних умов та запобігає виляганню зернових культур. В основі регулятора містить діюча речовина Тернексапак Етіл 175 грамів на літр та має унікальну формуляцію у вигляді концентрату емульсії. На українському ринку Calma представлений у 5-літровій пластиковій каністрі. Препарат сприяє зміцненню стінок стебла, забезпечує його діаметр, скорочує довжину міжвузлів, що приводить до значного зниження риску вилягання. Добре діє на культуру, збільшуючи врожайність. Висока дія препарату проявляється за температури від плюс 8 до плюс 12 градусів за Цельсієм. Використовується на пшениці у нормі від 400 до 600 мл на гектар від фази кущіння до появи прапорцевого листка. На ячменю застосовується у нормі від 600 до 800 мл на гектар від фази кущіння до кінця трубкування. Також очікується реєстрація на соняшнику. Норма використання на культурі від 400 до 800 мл на гектар. У фазі розвитку соняшнику 6-10 листків. Норма витрати робочого розчину від 200 до 300 літрів на гектар. Щоб бути впевнений у високій врожайності зернових культур, купуйте регулятор росту Calma. На сайті iMarket Agro ви знайдете препарат по чудовій ціні. Чекаємо на ваші відгуки про регулятор росту у коментарях.